вечора. Для вас працює вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталі Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про основне. В неофіційному форматі про реальні досягнення миколаївські громадські організації відзвітували про волонтерську діяльність протягом року. Ягда – це був найуспішнішим благодійний проєкт від нашої організації у даному році та, можливо, за навіть декілька минулих років. Здійснити дитячі мрії будь-що. Благодійники фонду «Доброта та довіра» в якості Святого Миколая завітали до вихованців інтернату в Антонівці. Сьогодні діти з самого ранку, мабуть, і вночі вони не спали, чекали з нетерпінням цього свята і на подарунки, які нам обов'язково привозить цей фонд. 136 робіт 14 іменитих художників – результат цьогорічного пленера на Кінбурні. Експозиція відкрилась у виставковій залі на Соборній. А далі про ці та інші події докладніше. Зранку середи співробітники Миколаївського суднобудівного заводу знову, другий день поспіль, блокували рух транспорту через Південнобузький міст. В ситуацію втрутилися поліціянти, якими були подальші дії заводчан та чи вдалося уникнути автомобільного колапсу, знає Володимир Степанов. Про можливість сьогоднішнього пікету працівники суднобудівного заводу повідомили ще на вчорашній акції протесту. Втім, цього разу початок мітингу був відносно спокійним. Група демонстрантів налічувала близько 60 людей, які стояли з обох боків вулиці поблизу Південнобузького мосту. Вони запевнили, транспорту не перешкоджатимуть. Тому що ми розуміємо, що ми неудобства і великі неудобства громадянам приносимо. Тому ми тут обговорили. І в ближайшее время ми зберемося возле облдержадміністрації. За громадською безпекою слідкували близько 30 співробітників поліції. Такої кількості особового складу вимагають обставини, адже багато містян не влаштовують дії заводчан, тож висока ймовірність виникнення конфліктів, пояснили охоронці правопорядку. Багато людей невдоволені, так як не можуть потрапити в саме місто. Було прийнято рішення, щоб вони розмістилися по двом сторонам з плакатами, де люди, які проїжджають мимо, могли побачити, що вони хочуть і які їхні вимоги. Протестувальники вкотре звернулися і до місцевої влади, адже заборгованість заробітної платні перевищує 60 мільйонів гривень. Вони просять допомоги вже усіх. Ми об'яснили, що змогла зробити міська влада, вона зробила. Сьогодні буквально в 9 часов утра состоялась комиссия депутатская горсовета по вопросам промышленности, транспорта, развития предпринимательства. Они также готовят еще одно обращение на облгосадміністрацію, на областной совет. Однак заводчани раптово змінили свої наміри і всі разом почали ходити пішохідним переходом, змушуючи автівки зупинятись. Та патрульні, схоже, очікували такого розвитку подій. Поліціянти відтіснили пікетувальників з обох боків, тож транспорт почав повільно рухатися. Через деякий час співробітники суднобудівного заводу почали розходитися. Вони повідомили, що чекають сьогоднішнього засідання уряду, де розглядатимуть їх питання. Як стало відомо, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман дійсно відреагував на ситуацію і порадив керівнику «Укроборонпрому» піти у відставку. Більше з вами працювати я не буду. Сказано, не зроблено, до побачення. Шукайте іншу роботу. Прийде новий керівник, він знайде рішення погашення заборгованості перед працюючими людьми. Заводчани пішли, але пообіцяли, що після свят повернуться, якщо ситуація не зміниться. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В зоні проведення антитерористичної операції знов втрати. Один український боєць загинув, є поранені. Російсько-окупаційні війська продовжують здійснювати обстріли позицій наших захисників та зривають домовленості про припинення вогню. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Поблизу Луганського противник застосував 82-мм міномети і великокаліберні кулемети та близько двох годин вів вогонь по оборонних укріпленнях Збройних сил України. Також зі стрілецької зброї російські найманці турбували захисників Станиці Луганської. Окрім того, у районі Луганського за світлої пори доби зафіксовано проліт ворожого безпілотника, який у цей період коригував мінометний вогонь противника. Загалом минулої доби російсько-терористичні війська 6 разів порушували режим тиші. Унаслідок ворожих обстрілів 3 військовослужбовців поранено, 2 отримали бойові травми і, на жаль, Україна втратила 1 захисника. На Миколаївщині запрацював перший біогазовий завод. В якості сировини використовує силосну кукурудзу та гній. Загальна потужність комплексу – 400 кВт.
Завод зведений у селі Мостове для потреб місцевого тваринницького підприємства. Він виробляє електроенергію завдяки органічним матеріалам. Для роботи комплексу на добу необхідно 30 тонн коров'ячого гною та 10 тонн силосної кукурудзи. Унікальність об'єкта полягає в спеціально запатентованій технології, що дозволяє подрібнювати і видаляти з гною підстилку з соломи. Вона не потрібна в процесі вироблення електрики. Теплова енергія, яку генерує завод, використовуватиметься для сушки органічних добрив компанії, а зайва електроенергія подаватиметься до загальної електромережі, за що тваринницький комплекс буде отримувати виплати зеленого тарифу. Рятувальники Снігурівщини отримали від районної адміністрації нове пожежне обладнання та захисне спорядження. Вогнеборцям передали компресор високого тиску для заправки дихальних апаратів та панорамні маски. Також від Головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області снігурівські рятувальники отримали 8 ізолюючих дихальних апаратів на стисненому повітрі. Це дозволить працювати у непридатному для дихання середовищі при ліквідації наслідків пожеж та надзвичайних ситуацій. Поблагодарить всіх вас за роботу. Хочу пожелать, чтобы вот это оборудование, которое мы приобрели, чтобы оно как можно меньше было вам нужно, чтобы поменьше было чрезвычайных ситуаций, а если они будут, это жизнь, чтобы вы всегда целыми и невредимыми с них возвращались. У новому Бузі під колесами БМВ загинув 59-річний місцевий житель. Аварія сталася на пішохідному переході в добре освітленому місці. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Миколаївської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Харчука у вівторок близько 19 години. Чоловік переходив дорогу в установленому місці, коли стався наїзд. Від отриманих тілесних травм постраждалий помер до приїзду швидкої. Після удару водій втратив управління, врізався в зупинку громадського транспорту. На щастя, в той час людей там не було. За фактом розпочато кримінальне провадження, водієві, якщо його провину доведуть, загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Від організації наметового молодіжного табору до благодійних акцій і балів. У Миколаєві молодь відзвітувала про свої волонтерські досягнення за рік. Захід відбувся у неофіційному форматі. Софія Дубова займається громадською діяльністю вже 3 роки. За цей час під керівництвом дівчини втілили зо півсотні проєктів. Найбільшою гордістю, вважає Софія, є благодійний аукціон зустрічей. Його влаштували напередодні Дня Святого Миколая. Відтак вдалося назбирати 72 тисячі гривень. На ці кошти закупили солодкі подарунки для пацієнтів обласної дитячої лікарні, а також передали медикам необхідний інвентар. Я гадаю, це був найуспішніший благодійний проєкт від нашої організації у даному році та, можливо, за навіть декілька минулих років, що ми змогли зібрати велику суму та змогли допомогти навіть не одній лікарні, а двом лікарням та влаштувати дітям свято. Серед інших найуспішніших молодіжних проєктів – всеукраїнська школа зі здійснення місцевого самоврядування. У жовтні до Миколаєва з'їхалися понад 50 студентів з різних українських вишів. Ми цим дуже пишаємось, тому що наші учасники мали змогу як почути про місцеве самоврядування, про його витоки, про нововведення, які здійснюються в місцевому самоврядуванні, так і на другий день мали змогу змоделювати сесію міської ради. Ще один захід, який ініціювала миколаївська молодь – це участь у всеукраїнському марафоні «Напиши лист, зміни життя». Мета – підтримати правозахисників з різних куточків світу, чиї діяльності перешкоджають політичні сили. Збір підписів тривав протягом тижня. За цей час вдалося назбирати 753. Взагалі, у 2017 році було реалізовано 33 проєкти, які запропонували громадські молодіжні організації. З міського бюджету на них витратили 426 тисяч гривень. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Стан доріг на Миколаївщині, робота депутатського корпусу, санітарний стан соціальних закладів області. Про це та інше звітувала голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко під час прес-конференції. 2017 рік за результатами роботи Вікторія Москаленко вважає успішнішим за попередній. Вона впевнена, цього року депутатський корпус вийшов на продуктивний рівень. Найуспішніша програма виконана в поточному році – автомобільні дороги. Вперше в Миколаївській області дороги почали фінансуватися з обласного бюджету і з місцевих бюджетів. До цього не було цієї практики, але ця практика була в інших областях.
2017 році я хочу констатувати, що 100%, а це 56 мільйонів гривень з обласного бюджету, профінансовані і зроблені дороги. Також голова облради зазначила, в бюджеті на 2018 рік будуть закладені кошти на ремонт аварійного Пересадівського мосту, що у Вітовському районі. Та й в цілому стан доріг залишатиметься серед пріоритетів. В бюджеті наступного року на реалізацію програми закладено 148 мільйонів гривень. На питання про мінуси роботи облради Вікторія Москаленко відповіла, що їй бракує активності зі сторони депутатів і не тільки під час сесій. Мені б хотілося, щоб депутати все ж таки були ініціаторами і проєктів рішень, і більше депутатських запитів. Я залюбки ставлю всі запити на голосування, всі підтримую, нема ніяких кулуарних домовленостей, тому активності хотілося б побільше. Крім того, йшлося про те, що 10 соціальних закладів Миколаївщини можуть бути закритими через порушення пожежної безпеки. Вже є ухвала суду. Я думаю, що будемо вишукувати кошти. Зрозуміло, що для цього ми будемо вимушені провести позачергову сесію, чи в січні, чи як мога раніше. Але те, що залежало від обласної ради, ми провели екстрене засідання комісії постійної з охорони здоров'я і з освіти, зазначили. Вікторія Москаленко каже, обласна рада шукатиме рішення проблеми та разом з тим з'ясовуватиме, чому це питання порушується саме зараз. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Святий Миколай відвідав Антонівську загальноосвітню школу-інтернат Новоодеського району. Організував зустріч дітлахів із чудотворцем обласний благодійний фонд «Доброта й довіра». Вже п'ятий рік поспіль представники благодійного фонду «Доброта і довіра» напередодні новорічних свят відвідують школу-інтернат в Антонівці, везуть концертну програму та подарунки. Об'їздив у нас по області і по городу Ніколая різні інтернати, реабілітаційні центри, ми очень плотно з ними, за всіми сотрудничаем. Я розумію, що от таким от інтернатом, який знаходиться у чортах на куличках, мало що достається іменного внимання, тому що сюди тяжело дійсно доїхати. Ну, ви з нами сьогодні, їхали 3,5 часа дорогу, ужасна дорога. Сьогодні діти з самого ранку, мабуть, і вночі вони не спали, чекали з нетерпінням цього свята і на подарунки, які нам обов'язково привозить цей фонд. Діти отримали ті подарунки, які замовляли у листі до Святого Миколая. 9-річний Ярослав мріє стати професійним футболістом, тому у подарунок попросив у чудотворця м'яча. Я дуже радий за м'ячик, бо я дуже займаюся спортом і люблю футбол. І я дуже радий за сьогоднішній день і за сьогоднішнє свято. Планую стати у майбутньому професіоналом по футболу. Святкову концертну програму для учнів інтернату підготували їх же однолітки – учасники дитячих танцювальних та вокальних колективів благодійного фонду. Серед них і семирічна Амелі. Дівчинка рік займається танцями і вже не вперше бере участь у благодійних заходах. Я коли їду, мені тільки радість дається, тому що я люблю їздити і всього такого. Тому що я хочу, дуже хочу подарити інтернатським дітям радість. Кожен, хто написав листа Святому Миколаю, отримав те, що забажав. Я просила Святого Миколая, щоб він мені подарував наручні часи та косметику. Мої бажання здійснилися, мені дуже подобається і я дуже дякую за це, мені дуже сподобалось. Я просила кеди, свято кеди, і просила також реперку і небагато цукерок. Я подякувала за те, що вони нам роблять, і дуже була вдячна їм за все. Наразі в інтернаті навчається 154 вихованця. Це діти з малозабезпечених сімей, хлопці та дівчата, чиїх батьків позбавили батьківських прав або сироти. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Передноворічні заходи тривають і в Миколаєві. Приємні сюрпризи і подарунки підготувала для дітей міста та області Рада національних товариств Миколаєва. Як все відбувалося, бачила Євгенія Голубова. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі панує святковий настрій. Уже традиційно напередодні Нового року представники Ради національних товариств запросили малечу на казкову виставу та пригостили солодощами. Здесь присутствуют дети, во-первых, это дети национальных обществ, это дети, которые занимаются активно спортом, это дети Федерации боевого самбо, это дети со всей Николаевщины, это дети с интернатов, со школ.
Это те дети, которые не успели или не смогли каким-то там путем доехать до областной елочки, поехали к нам. Всегда приятно все то, что связано с нашими детками, с нашим будущим. Поэтому это добрая традиция, которая уже, в принципе, с каждым разом показывает, что нам надо проводить уже не одну елку, а две. Вы сегодня можете, будет возможность наблюдать то, что детей с каждым разом и больше. Серед запрошених дітей і Анастасія Воробйова. Дівчинці 10 років. Проте вона вже досвідчений волонтер. Мене сьогодні тут будуть награждати в честь того, що я допомагаю папі, ну, в дома престарілі приходити. Я згодилася, тому що мені жалко тих, хто залишився без, ну, младших, хто кому не може допомогти. І, ну, це не слишком-то сложно. А ще Анастасія власноруч виготовляє обереги для військовослужбовців, які зараз несуть службу на сході України. Її батько Євген Воробйов також волонтер, збирає та направляє до зони АТО гуманітарну допомогу. Коли дочка запропонувала свої поробки, не став відмовлятись. А вже згодом побачив, як ці дитячі вироби підіймають настрій нашим воїнам. В зоні АТО я зараз не бачу людей, вони не інші, вони такі, як і ми. Но я не вижу людей с счастливыми глазами, счастливыми лицами. Они устали, они уже привыкли к этому ужасу. Можете себе представить, вот темная комната, и вот загорается факел, спичка и так далее, свет. Вот это вот можно сравнить, скажем так, этот оберег, который он достает с пакетика, и детской ручкой написано «Мы старались для вас». Он читает это все. Конечно, им очень приятно. Солодкі подарунки отримали майже 700 дітей. Організатори обіцяють, наступного року сюрпризів буде ще більше. А яких саме, поки тримають у секреті. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві ввосьме відкрили виставку, присвячену Кінбурну. 14 учасників цьогорічного пленера презентували свої роботи глядачам. Портрети, натюрморти, пейзажі. У виставковій залі на Соборні презентували 136 робіт художників з Одеси, Херсона, Києва та Миколаєва. Катерина Білетіна вперше взяла участь у виставці. Представила миколаївцям 4 роботи. Одна з них – «Туман як молоко». Вона народилася в мене просто на лимані, коли я там пила ранкову каву. Приходили справді ці коти, кіт і кішка, і вони якби, ну, ходили біля мене, і я малювала ранковий етюд, коли там ще туман такий був дуже сильний над лиманом. І, ну, якби коти, молоко, туман, лиман, і все це в таку, ну, вилилося творчу композицію. Художники восени їздили на Кінбурську косу. Заповідний куточок, який розташований між Дніпробузьким лиманом та Чорним морем. Учасники пленеру мали можливість насолодитись пейзажами та відтворити їх на полотнах. Каждый раз, когда едешь на Кимбурн, работаешь на Кимбурне, не ты его открываешь, а он себя открывает перед тобой. Потому что это очень сложный ландшафт такой, очень сложная натура, потому что суровый край, действительно суровый, потому что он всегда, и там остаться надо с ним наедине, тогда только начинаешь его понимать. Родина Култигіних у захваті від природи Кінбурну. Тому не втрачають можливості помилуватися ним і на полотнах українських художників. Подружжя каже, митці дуже точно передали атмосферу цього місця. Впечатлення найкраще, тому що ми любителі Кінбурна давні, дуже багатолітні любителі живописі теж. Дуже подобались полотна, в першу чергу Меркулова Валентина. Ну і багато художників цікавих теж є. Експозиція присвячена Кінбурну. У виставковій залі на Соборні триватиме до 10 січня 2018 року. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба не перериває на цьому свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються у місті та в області. Намагаємося першими вам про них розповісти. Тож лишайтеся з нами надалі. Приємних особисто вам звісток.